37 років у Чернігівському пологовому будинку працює акушеркою Людмила Карашчук. За цей час допомогла з'явитися на світ не одній сотні і навіть тисячі немовлят. У багатьох своїх знайомих Людмила Олександрівна приймала пологи, а потім вже їх діти приходили до неї народжувати. Зараз, зізнається жінка, всі як велика родина. Навіть своїх онуків побачила першою, адже і донька, і невістка довірилися лише мамі. Свою роботу любить і каже, що якби можна було повернути час назад, то обрала б саме цю професію. Здесь ощущаешь себя нужной. Ты можешь помочь маме, ты можешь помочь ребенку. Ты здесь участвуешь в жизни. И нравится, когда появляются дети. Это счастье не только родственников, но и нас тоже, когда все хорошо, когда твой труд кому-то приносит радость. Напередодні Дня медика колектив Чернігівського пологового будинку приймав вітання, подяки та грамоти з нагоди їх професійного свята. Я з великою повагою особисто ставлюся до вашої роботи. Бажаю вам, в першу чергу, міцного здоров'я, терпіння, тому що робота у вас є надважлива і, ну, фактично, ви і забезпечуєте те майбутнє, мріяне України там, на ваших робочих місцях. Тому всього самого-самого кращого. Я бажаю вам бачити якомога більше новонароджених дітей у вашому закладі. У вас, мабуть, самий позитивний заклад із всіх наших, тому що до вас приходять за щастям, так би мовити. Будьте щасливі ви, ваші родини і всього-всього найкращого вам в вашому житті. Наразі на Чернігівщині, як і в деяких інших областях, народжують менше. Спочатку 2017-го кількість пологів зменшилась майже на 200 до відповідного періоду минулого року. Медики пов'язують це зі складною економічною та соціальною ситуацією. Та й війна, яка триває на сході України, трохи лякає молодих мам, вважає головний лікар Чернігівського пологового будинку Василь Гусак. Він каже, що зростає кількість як вагітних, так і новонароджених, у яких є патології. У нас, на жаль, зараз 30% вагітних хворих вагітні народжують з екстрагенітальною патологією. Це 30%. Третя частина нашого населення хвора. Завідомо, жінки йдуть на пологи, вже хворі. Тобто, ви розумієте? Можу тільки побажати здоров'я і нашим усім, моїм співробітникам, і людям, які йдуть до нас народжувати. Тобто це головне, що треба людям. У Чернігівському пологовому будинку зараз тривають ремонтні роботи. За кошти міського бюджету відновлять дві операційні, а ще закуповується нове обладнання. В цьому році ми отримали новий рентгенапарат, який зараз будемо встановлювати. Тільки отримали на прошлому тижні. Тож місто нам його купило завдяки міському голові. Лапароскоп, гістероскоп – це апаратура сучасна. Василь Гусак вважає, що завдяки новій сучасній апаратурі значно полегшиться процес оперування. Та й оновлені операційні будуть обладнані усім необхідним.